Параграф 24. дозвілля, турбота про здоров'я колись і тепер. Дозвілля, дозвілля це сукупність занять у вільний час, які дають змогу людині отримати задоволення і відновити сили для подальшої праці. До дозвілля належать такі види занять, як читання, перегляд, телепередач, відвідування, кінотеатрів, театрів, концертів, спілкування з друзями. Заняття спортом, розваги, прогулянки ігри тощо. Дозвілля має глибоке історичне коріння, яке сягає часів первісного суспільства. Так, повернення мисливців зі здобиччю одноплемінники сприймали як велике свято. У всі часи свято протиставляли будням. Свято це вільний час, а обряд, який його супроводжував, спосіб виконання урочистих дій. Перехід племен до осілого способу життя і заняттям землеробством пов'язаний з появою цілої системи свят. Вони давали можливість людям відпочити, отримати моральне задоволення, а також виконували виховну функцію. Із роками свята набували нового змісту. На думку вчених, свято є первинною формою дозвільної діяльності. Чергування буднів і свят характерна ознака всіх народів. У наших давніх пращурів найбільша кількість свят припадала на пізню осінь, зиму і ранню весну, коли селянин мав перепочинок від напруженої праці. Згодом до народних свят додалися релігійні, що зазвичай збігалися з народними і державні. Останні були пов'язані з важливими подіями становлення та розвитку держави. Найбільшим державним святом України є день проголошення її незалежності, 24 серпня. Свята обов'язково супроводжують музика, танці і спів, театральне дійство тощо. Ця традиція теж має давнє минуле, так під час розкопок на стоянці первісних людей у селі Мізен було знайдено набір музичних інструментів. Ще одним способом проведення дозвілля є різноманітні ігри. Вони часто були складовими свята. У той самий час гра є способом набуття досвіду і формою навчання. Першими іграми були боротьба, кулачний бій, бігання на випередки, метання списа тощо. Із часом у святах і обрядах відбувалися зміни, але процес цей тривав надто повільно. Кожне свято проходило з року в рік за всім добре відомим порядком. Кожному святу й обряду відповідали певні пісні, танці та ігри. Крім спільних свят, у кожної групи населення є власні способи проведення дозвілля. Наприклад, за часів Русі в Палаці князя влаштовували пишні бенкети на честь відзначення перемоги, прибуття почесних гостей, організовували поєдинки, полювання тощо. Традиції відзначення свят стали передумовою для формування культурних традицій. Читання книг, заняття різними видами мистецтва, відвідування театральних вистав, концертів, кінопоказів, музеїв, виставок тощо, з'являлися різноманітні установи, покликані задовольняти культурні потреби людей бібліотеки, хати читальні, клуби, гуртки за інтересами, театри, кінотеатри, музеї тощо. Згодом держава взяла на себе утримання цих закладів. Також формувалася індустрія розваг, атракціони, ігрові автомати, всілякі шоу тощо, Із другої половини ХХ століття найбільш впливовим стало телебачення. Наприкінці ХІХ століття виник такий вид дозвілля як туризм. Це тимчасовий виїзд особи з місця постійного проживання з оздоровчою, пізнавальною, професійно-діловою або іншою метою. Турбота про здоров'я дозвілля тісно пов'язане з турботою про здоров'я. Український народ із глибокої давнини цінує здоров'я як головний життєвий скарб, відомі прислів'я і приказки: без здоров'я немає багатства, нема щастя без здоров'я і тощо. Здоров'я бажають під час зустрічі і прощання у взаємних привітаннях. Із давніх давен людина розуміла, що її здоров'я значною мірою залежить від неї самої. Новітні наукові дослідження доводять, що стан здоров'я людей на 10% залежить від рівня розвитку медичного обслуговування. На 20% від спадковості, ще на 20% від довкілля і на 50% від способу життя. Значна частина хвороб обумовлена шкідливими звичками самої людини, порушенням санітарно-гігієнічних норм, неправильним харчуванням, відсутністю режиму праці і відпочинку. Наші пращури намагалися берегти здоров'я з дитинства. Важливе значення для виховання здорового способу життя мали купання, рухливі ігри, загартовування, посильна фізична праця тощо. Такий підхід забезпечував збереження і зміцнення фізичного, психічного, духовного і соціального здоров'я. Проте повністю вберегтися від хвороб важко. Найбільш уразливими були і залишаються діти, що зумовлювало високу дитячу смертність аж до ХХ століття. Звичайно, люди не корилися хворобам і намагалися різними способами позбутися їх. Для лікування використовували всілякі обряди, цілющі властивості рослин і мінерали, все те, що тепер називають народною медициною. Доволі часто хвороби справді відступали. Ще із часів Київської держави були відомі рецепти і цілющих трав монаха Києво-Печерської лаври Агапіта. У XVII столітті медицина почала швидко розвиватися. Із 19 століття людству вдалося подолати велику кількість раніше невелікомних хвороб. Це було досягнуто завдяки накопиченню знань про функціонування людського організму та розвитку наук, біології, фізики, хімії тощо. Почали активно розбудовувати заклади охорони здоров'я, лікарні, поліклініки. Було розроблено санітарно, гігієнічні норми розвивалася фармакологічна промисловість. Ще одним інструментом збереження здоров'я став розвиток спорту. На українських землях він активно розвивається від кінця 19 століття і зараз має вагомі здобутки. У багатьох містах України музеї аптеки. Львів, Київ, Чернівці, Харків, Луцьк тощо аптекарська справа в Україні має тривалу історію. Досвід збирання та зберігання лікарських трав, виготовлення лікарських засобів природного походження передавався з покоління в покоління ще з давніх часів. На ринках, ярмарках існували ряди з лікувальним зіллям. Першу аптеку було відкрито у Львові в 1270 році при храмі Йоанна Хрестителя. Вона задовольняла переважно потреби служителів церкви і проіснувала до 1480 року. У 1490 році у Львові відкрилася перша публічна аптека для всіх. У 1735 році в місті була заснована аптека, що зараз існує як аптека музей. Тут зібрано аптечний посуд і таблеткові машини різних часів старовинні ваги, траворізки, середньовічні гербарії. Першу аптеку в Києві відкрили в 1709 році. Міська влада надавала привілеї аптекам порівняно з торговельними підприємствами. Ніхто не мав права відкривати інші аптеки в місті або районі без згоди власника, який це зробив першим. Фармацевтів звільняли від військової служби іменували почесними громадянами міста. Перші Олімпійські ігри відбулися в давній Греції ще в 776 році до нашої ери. Чемпіоном бігу тоді став пекар на ім'я Кореб, який виграв за біг на 190 метрів. Протягом перших 13 олімпіад біг залишався єдиним змаганням. Згодом до бігу додалося п'ятиборство: біг, стрибки в довжину, кидання диска і списа та боротьбу. У 688 році до нашої ери до програми Олімпіади додали кулачний бій, а згодом заїзди на колісницях. Під час Олімпійських ігор припинялися будь-які бойові дії. Спочатку жінкам було заборонено не лише брати участь в Олімпійських змаганнях, але й взагалі відвідувати їх. Проте згодом вирішили проводити спеціальні жіночі спортивні ігри. У 394 році нашої ери імператор Римської імперії Феодосі І заборонив проведення Олімпійських ігор, бо вважав їх язичницьким святом. Олімпійські ігри відновили завдяки французькому громадському діячу барону П'єру де Кубертено. На проведення перших олімпіад він пожертвував усі свої статки. У першій олімпіаді, що відбулася після тривалої перерви в Афінах, у 1896 році брали участь лише чоловіки. Це було 245 спортсменів із 14 країн, що змагалися в греко-римській боротьбі. Велосипедному спорті, гімнастиці, легкій атлетиці, плаванні, стрільбі, тенісі, важкій атлетиці та фехтуванні. Уже під час другої олімпіади учасниками змагань були і жінки. Уперше українські спортсмени виступили під прапором власної держави в 1994 році на зимовій олімпіаді в Ліле Хаммері, Норвегія. П'єр де Кубертен був автором Олімпійського прапора, який вперше презентували громадськості в 1914 році. Уперше прапор було використано під час Олімпійських ігор 1920 року в Антверпені, Бельгія.